Ребят, всем привет. Пустився у нас такий сніг непоганий. Ну і давай така думка поїхати забрати ось тут напиляв таких дровець. І треба їх забрати. Ну не знаю, воно сніг іде, звісно. Як я вийду, подивимося. Якраз таке буде сьогодні непогане іспитання. Спарки не вдівав, нічого не вдівав, так як спішив. Тож сьогодні іспитаємо, як він буде виїжджати уже без спарки. Ну, земля замерзша, то я думаю, должен виїхати, ну а там воно буде видно. Ладно, работаємо. Так, ну все. Нагрузив отак от мете сніг зараз, здоровий вітер, дуже-дуже холодно. Ночі був великий мороз, ну як великий, мінус 13-15. Ну, день, я вам скажу, не тепліше із-за того, що вітер іменно здоровий, воно дуже холодно. Так ось позакидало. Зараз треба позмітати. Так, мотобок уже прикидав. Ну не знаю, зараз попитаюсь виїхати. Ну, хто знає, якщо чесно. Зараз все побачимо. Пробуємо. Так, ну отак от там вийшло, навіть догрібся до торфу і почав уриватися у сирий торф. Ну нічого, там чуть-чуть оператор підпхнув і виїхав нормально. Ну зараз продовжуємо далі. Вроді би з того участка я виїхав, тут повинно бути трохи краще. Так, ребят, отак от руки вже померзли, просто до ужаса. Отак проїхав я по тому полю, якому їхав із спаркою. То що, тоді ж це ж поле, воно передісковано. Тричі. Тут земля як пух просто. Ще плюс це поле, воно пройдено рихлітелями тими, що вглиб вони прорихлюють. Тут земля дуже м'яка. Тут йдеш і ти сам провалюєшся дуже. І тоді просто за того, я там буксував із спаркою, тому що корочка примерзла, і воно зриває ту корочку примершу і починає просто в той пух уриватися. І все то є. Зараз же, як бачимо, земля замерзша, то нема проблем із тягою, із буксуванням і так далі. Отак як. Так що просто іменно тоді така ситуація була. І все. Ладно, продовжуємо.
Так, сніг трохи успокоївся. Ну і вирішив я ще таку зробити поїздочку. Та як хто знає, що там з погодою далі буде. Поки ще снігу не так багато. Зараз, мабуть, ще ходочку зроблю. Так. Перед цим, як стоять, звісно, укрити треба його, щоб не так він вичав дуже швидко. О. Ну, якось так, в общем. Дорога замерзша повністю. Ну, підбуксовує. Особливо, як так з'їжджаєш десь на якусь маленьку горочку. Підбуксовує трохи. Ну, нічого, нормально, їде, отлично. Так, ну все, отак от грузилось. Ну, непогано. Звісно, один мінус у таких дров це те, що їх дуже довго пилять. І йде дуже багато бензину. А так, плюс це те, що вони віддають хорошу температуру і не треба їх рубати. Оце, звісно, красота. Все, ребята, такий от був робочий деньок мотоблоком. Молодець, коник, справився на всі 100%. Не підвів, витягнув, звісно, було містами підбуксовував. Ну, це таке діло, вже земля присипана снігом і, звісно ж, воно слизько. Ну, а так, шикарно. Все, всім спасибо за просмотр, всім удачі і пока.